Увечері в п'ятницю у фоє кіноконцертного комплексу провели благодійний ярмарок на підтримку савотичанина Сергія Касянчука. Захід відбувся під гаслом «Прийди, долучись, підтримай». Ярмарок відвідали славотичани, які могли пожертвувати кошти до спеціальної скриньки або ж придбати продукцію, представлену благодійниками. Кошти, вилучені від продажу товарів, також передали на лікування. На початку заходу з вітальним словом до присутніх звернулася директор кіноконцертного комплексу Лариса Маслій. Сьогодні ми маємо надію, що така наша невеличка акція, такий благодійний ярмарок трішечки допоможе нашому Сережі. Я хочу, щоб ви всі були в позитивному, гарному настрої, тому що ми робимо всі одну велику добру справу. Долучились до акції «Палац дітей та молоді» в особі Олександри Нетеси, «Молодіжний простір», «Центр Благодар», «Кафе-кав'ярня на Майдані» сім'ї Делікатних, «Кафе Енджой» сім'ї Єдекчі, кіноконцертний комплекс, централізована бібліотечна система в особі Наталії Козленко з її маленькою онучкою та Наталії Кокіної, учні Славутицького ліцею Олена Гніденко, Тетяна Губа, Анна Дегтяренко, Наталія Добіжа, Ольга Кравченко, Тетяна Говорова, Ольга Котюх та маленька славутичанка Мія Форостянко, що, розчулившись історію хлопця, вирішила продати на благодійному ярмарку всі свої м'які іграшки. Міський голова також представив лот від себе. Це один день на посаді мера, який придбала омбусмен з безбар'єрності Тетяна Мельник. Право побути в якості мера один день вона передала чарівній маленькій благодійниці Мії, яка задля порятунку хлопця готова була віддати своїх улюблених м'яких друзів. Нагадаємо, що у Сергія Касянчука діагнозована астроцитома головного мозку. З недугом він бореться не перший рік. Лікування дороге, тож коштів катастрофічно не вистачає. Наразі необхідно 90 тисяч гривень на 6 курсів хіміотерапії. Допомогти можна, переказавши кошти на карту Приватбанку отримувач мама Сергія Інна Касянчук. Номер карти ви бачите на екрані. Повертаючись до благодійного ярмарку, що відбувся у кіноконцертному комплексі, спільними зусиллями вдалося зібрати 11 847 гривень. Кошти буде перераховано на карту мами. А 25 січня о 18 годині вечора чекаємо на вас у дитячій школі мистецтв, де відбудеться концерт хореографічного та вокально-хорового відділень «Зимові забави» та благодійна виставка «Продаж робіт учнів відділення образотворчого мистецтва». Зібрані кошти під час заходу будуть перераховані на лікування Сергія Касянчука. Звертаємося до усіх небайдужих долучатися до збору необхідної на лікування суми коштів. Кожна гривня, перерахована хлопцеві, може врятувати його життя. Біда завжди приходить зненацька, і важливо в цей момент відчувати підтримку. Ваше добро обов'язково повернеться вам сторицею. Дякуємо всім, хто підтримав ідею благодійного ярмарку, тим, хто організував, доклав зусиль, долучився, прийшов та підтримав. Нехай негаразди оминають вас та ваших близьких. А Сергію бажаємо скорішого одужання і довгих років життя.